Пожежа та вибуху на складах боєприпасів у Калинівці остаточно припинилися. Відрапортували у державній службі з надзвичайних ситуацій. Фахівці утилізують вибухонебезпечні предмети у 10-кілометровій зоні. Місцеві мешканці повернулися до своїх осель і ремонтують пошкоджені будинки. Нагадаю, пожежа сталася 26 вересня. Постраждали дві цивільні особи. Слідчі розглядають чотири версії причини детонації снарядів, серед яких і диверсія.